У Сумах вечірній ремонт авто перетворився на справжнє бойовище. Гучні звуки не сподобались одному із сусідів, і той пішов до ремонтників із пістолетом. Як наслідок, 4 кулі влучили в одного з чоловіків, але й самому стрільцю теж добряче перепало. Про всі перипетії вечірнього бойовища в обласному центрі розповість Оксана Солодовник. У першій миті після прибуття на виклик патрульним важко розібратися, хто жертва, а хто нападник. Обоє чоловіків закривавлені. Один від побоїв, інший від пострілів. Держи. Постраждалих переносять у швидку. Взяли? Раз, два, три. Обох забирають до лікарні. Конфлікт між сусідами розпочався на розі двох багатоповерхівок. Під під'їздом близько 9-ї вечора чоловіки ремонтували автівку. Стукали та гуркотіли не одну годину. І це дуже не сподобалось мешканцю іншої багатоповерхівки, під вікнами якого все це відбувалось. Того дня, кажуть сусіди, чоловік по професії юрист святкував свій день народження. Разом із дружиною вийшов на вулицю, щоби зробити зауваження ремонтникам. Тоді усе й почалося. Ну, крики спочатку, раз крики були, тоді трошки притихло, знову крики, а тоді ж вже вистріли почались. Свідки нічної колотнечі нарахували щонайменше 5 пострілів. Може, 3-4 подряд. Все так, хлоп-хлоп-хлоп. Я зайшла в кімнату, смотрю, а у мене під абрикоси прям мужчина лежить. З'ясувалося, на землі лежав іменинник, якого скрутив та добряче нам'яв боки ремонтник. На землі йому руки отак скрутили, а на ньому сидів другий мужчина. За версією пораненого ремонтника, іменинник-юрист прийшов з пістолетом і почав стрілянину. А він, захищаючись рукою як щитом, дочекався, коли закінчаться набої, повалив опонента на землю та затримав. Усі поранення не проникаючі. Травматичний. Ну, травмат. У сусідів юриста своя версія. Кажуть, на іменинника напали з монтировкою, тож він, стріляючи, захищався. А ці ремонтники, мовляв, вже всіх дістали. Грюкаючи, і страшне, що робиться. Так його першого вдару? Звісно. Він на защиту пішов, як лежачи. Він як чоловік дуже спокійний, він сідає з собакою гуляє, ніколи його не випивши, ніхто не бачив в житті. Стан побитого іменинника стрільця задовільний, кажуть у лікарні. Сам юрист розповідати про інцидент не хоче. Забої голови і вивих правого передпліччя. Після обстеження вивих передпліччя вправлений. Пораненого ремонтника оглянули і вже виписали. Вдома його нема. Зі свідком інциденту іншим авторемонтником поспілкуватися не вдалось, навіть через двері. Ви не хочете спілкуватись? У обставинах вечірньої стрілянини розбирається поліція. Між чоловіками стався конфлікт. Причиною його стало порушення режиму тиші в дворі під час виконання ремонтних робіт транспортного засобу. Хто ж насправді нападав, а хто захищався, поки не з'ясували. Своєю чергою правоохоронці радять викликати поліцію, перш ніж махати руками та стріляти. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+2.